Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Денік Вебмайстер, і в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як усунути ось цю помилку, яка виникає в CMS Joomla після оновлення системи управління контентом або після перенесення сайту на інший сервер. Наприклад, якщо ви переносите CMS Joomla з локального веб-сервера на хостинг, то може виникати ось ця помилка. Вона виникає на всіх сторінках сайту і навіть в адміністративній панелі сайту. Тобто, якщо ви намагаєтесь війти в адмінку сайту, то ви цього зробити не можете. Вам також висвічується ось ця помилка. Для того, щоб усунути цю помилку, вам потрібно перейти спочатку в кореневу папку вашого сайту, в ній перейти до папки «Адміністратор», далі переходимо в папку «Кеш» і знаходимо в цій папці файл «Autoload PCR4» з розширенням PHP. От саме цей файл потрібно нам оновити. Але перед тим, як виконувати якісь дії, я рекомендую спочатку зберегти цей файл собі на комп'ютер. І в разі чого, якщо щось піде не так, ви завжди зможете цей файл завантажити назад собі на сервер і таким чином нічого не втратите. Далі, після того, як ви зберегли цей файл собі на комп'ютер, ви повинні видалити файл Autoload PCR4 з папки кеш. Після того, як ви видалили цей файл, можете спокійно перезапускати свій сайт в браузері. І тепер він повинен запрацювати. Все повинно працювати. Ось, як бачите, головна сторінка працює і працює адміністративна панель. Ось так от все вирішується дуже просто. Якщо вам сподобалося це відео, якщо відео було корисним для вас, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал.